Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відогляді трьохциліндровий трактор потужністю 21 кінська сила Yanmar F210. Дана модель в максимальній комплектації, тому давайте ближче знайомитись, як саме може виглядати комплектація такого Yanmar'у. Підсилювач керма тут є, реверс тут є, механічна коробка передач 4 ступеня, повишені, понижені передачі, на фрезу 3 швидкості вперед, одна назад. Повний привід відключається ось тут. Оберт на місці працює лише при повному приводу і коли понижена передача. Маємо також боковий гідроциліндр з плаваючим боковим режимом. Можна також в ручному режимі керувати, або коли плаваючий, під яким кутом ще плаваючий режим працював. Керування навіскою верх-вниз, контроль глибини, блокування диференціалу. І давайте габаритні розміри ще. Від кінця заднього колеса до передка наміряв щойно 240 см. Колія по центрах задніх коліс 90 см. І при цьому колеса задні можна поміняти місцями. Отримаємо на 20 см ширшу колію. Задня резина японська 8,3 на 24. Протектор гарний. Тріщин не видно. Передня резина взагалі нова. Розмір 6 на 12. Від хорошого виробника БКТ. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 140 см. Бачимо, є опорні колеса для контролю глибини. На фрезі дуже товсті ножі. Ось гляньте, які вони. Стан нових. Ще резину покажу з цієї сторони. Ну, правда, дуже гарно збереглась. Капот тут в рідній фарбі. Ну, трактор збережений дуже добре. Давайте тепер присядемо всередину і спробуємо якось його завести. Запалення. Ось свічка завелась, потухла. Заводиться трактор легко, добре. Сигнал працює. Дамо трактору трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Для цього трохи фрезу опускаємо. З трактора ми злазимо. Показую вам роботу бокового циліндра. Ручний режим вправо, вліво. Коли воно йде до нейтрального положення, воно перестає рухатись. Треба відпустити і ще раз натиснути. Далі плаваючий режим. Під яким кутом плаваючий? Крайнє праве, крайнє ліве положення. Так, вимикаємо. Ще давайте продемонструємо вам пам'ять. Догори. Донизу. Догори. Донизу. І ще покажу, що таке безпечний режим. Для цього сідаємо. Щеплення. Реверс. Назад. Фреза піднімається автоматично. Тепер, щоб її опустити, я можу ось пам'ять донизу, і вона вже там опущена. Так, давайте перевіряти тепер всі швидкості на вал відбору потужності. Перша. Друга. Задня. Третю залишили на останок, щоб вийти і показати вам роботу фрези на максимальних обертах. Кардан крутиться, ножі працюють. Все тихо, стабільно. Можу навіть додати трохи обертів. Нагадаю, це третя передача, зазвичай при фрезуванні ніхто її не використовує. Так, нейтральне положення. Залишаю так, як було. Підняли фрезу, зняли трактор з тормозу. Щеплення, реверс вперед. Перша передача увімкнена. Поїхали. Це в нас понижена. Щеплення, друга передача. Щеплення, третя передача. І максимальна четверта. Коли вам надоїсть рухатись такою повільною швидкістю, ви можете включити повишені передачі. Ось так. Друга. Почнемо з першої. Давайте зразу четверта. Поїхали.
Трактор дуже швидко відгукується на педаль газу. Миттєво набирає свою максимальну швидкість. Компактний, маневрений. Ось це його максимальна швидкість. Давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Понижено і опускаємо цей рычаг. Повний привід має бути увімкнений. Викручуємо кермо. Ось дивіться, рівно. І викручуємо. Рівно і викручуємо. Працює і вправо, і вліво. Вимикаю. Вмикаємо повищення. Так, повертаємось на своє місце. Бачите, тут мало місця. Буде корисно використати функцію оберт на місці, щоб розвернути цей тракторець на майданчику. Гляньте, як мало місця потрібно. Сигнал, що ми зупинились, фіксуємо на тормоз, щоб трактор нікуди не поїхав. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Ось таким чином відкриваємо. Фіксуємо. Ось тут табличка з інформацією про двигун. Тут пише, що в нас 21 кінська сила, 1,2 робочий об'єм. І номер двигуна там також вибито. Так, дивимося. Масляний, паливний, замінено. Масло в двигуну замінено. Три форсунки бачимо. Повітряний фільтр замінено. Попереду стоїть акумулятор. Радіатор, в який залили антифріз. Гляньте, в якому стані глушник. Дуже гарно збережений. Ось бачимо. Блок двигуна. І ще давайте перевіримо на наявність картерних газів. Ось двигуна йде в шланг. Можемо його собі задерти, перекрити. І виявити, що картерних газів тут немає. Тому вертаємо його на місце. Давайте додамо трохи обертів. Гарна, чиста робота двигуна. Глушиться дана модель ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Янмарів 210, максимальна комплектація, трьохциліндровий, 21 кінська сила. Реверс, підсилювач, оберт на місці, боковий плаваючий режим. Ну, все в нього є, резина гарна, ножі прекрасні, двигун працює рівно, чітко. І вартість даної моделі зараз акційна. В комплекті з фрезою і доставкою вам додому 7200 умовних одиниць. Нагадую, що на самовивіз є знижка 200 умовних одиниць. Тому якщо ви прийдете забирати цей трактор з майданчику у Вінниці, він вам обійдеться в 7000. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчику у Вінницю або Одесу, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте менеджера наявність. У нас величезний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас у Вінниці і Одесі. До зустрічі!